Створювати картини за технікою 18 століття літографії тепер зможуть маріупольські художники. У нашому місті відкриють філію Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. У планах поки що один факультет – живопису. І в його арсеналі вже з'явилося унікальне обладнання – літографічний верстат німецького виробництва. Подарунок від народного депутата України Сергія Тарути. Політик власноруч випробував станок і створив за його допомогою гравюру. Сьогодні тільки три міста мають вище учебне заведення по мистецтву. Це Київ, Харків і Львів. Маріуполь буде четвертий. Поэтому очень важно, чтобы из нашего города талантливая молодежь не уезжала, оставалась здесь и прославляла город Мариуполь.